Скажи добрий ранок. Добрий ранок. У нас тата з Вікуською в ранкова партія в шахи. А Вікуха вимагає планшета, мама планшета не дає. Мама, дай планшет. Так, рушника для Матвійки. Де це наш Матвійчиковий рушничок? Матвійчику, що ти робиш? Дідя! Тато в тебе? Що ти робиш? Нащо ти дочатися з тата? Матвій, ти знущаєшся. Ти знущаєшся з тата? Безстидник, ти хто знущається з тата? Мама. Мама знущається з тата? Дядя. Дядя? А Матвій знущається з тата? Тата. Бабі! Матвійчику. А як ти любиш тата? Покажи, як ти любиш тата. Тату ж боляче, треба тата жаліти. Ти обідався, син? Він обідався, обідали його. У нас пасмурно. Сонечка немає, на вуличці холод, прохолода. Свіжо. Да, свіже, каже Павлік. Вікна відкриті скрізь і не сквознічка даже немає. Так що, у нас є пару хвилин відпочити. Бабуся на підвіконня все в квітах. Друга татова мучительниця прийшла. Матвій побіг до бабусі, а тут у нас є хто? Я. Вікуська. Що Вікуся робить? Важлі, дай мені важлі. А що ти гралася, доть? Розкажи нам. В школу. А кого нам тато до бабусі Аделі привіз? Він привіз нам котика. Як ми кітечку назвали? Василіса. Василиною назвали. Телефонну базу. Віка. Що? Матвійчику, а спина та... У тата спинка болить, син. Тата, пішли гуляти. Коротше. Тата, пішли гуляти. Тата, пішли гуляти. Тата, пішли гуляти. Тата, пішли гуляти. Що вже ще? Поцьомай, тата, Матвійчику, поцьомай. Пішли гулять! Тата, гулять! Ви диван зламаєте. Так, не хочу вставати. Пішли гулять! Ми їдемо. Вікуська на велосипеді. Матвійчик в колясочці. І ми їдемо до бабусі моєї, до їхньої прабабусі. Подивитися котика, кого наш татко привіз, якщо він не втік ніде. Так що, наш тато вже побіг на поїзд. Ми їдемо не по центральній дорозі, оскільки Вікуся їздить, вчиться по дорозі тільки, то ми там, де нас менше машин, але є перехрестя. Вікуся, на дорогу дивися, будь обережна. Так, що так. Собачки, синочок? Да. Да, собачки гавкали, да? От так. Ой. Бось, дивися на дорогу, чи нема. Переїжджає, значить. Це наша Василіса. Матвія, Василіса втече. Їж, кітечка, їж. Кажи, Тіма, ми тебе ждемо. Тіма, дивись, яка красива кіска, бачиш, яка міленька. Заполошу уши до полуці, до веслоухих походу.
Васечка. Василисочка. Ирушка. Не трогайте, хай вона їсть. Матвій, відійди від Киці. Тіма. Віка. Це наша Васечка. Василісочка наша. У неї такі гарні ніжки. Тихо, Матвій, відійди. Біленький. Білий, як в носочках ножки все одно, що в неї. І в нас бідненько все тремтить. Вона перший день у нас. Ми її привезли їстонькати. А брівки, які в неї теж білесенькі. Стій, Вася. Вася. Васечка, ходи сюди. Вася. Попробую посадити. Став, став, став. Васечка. Вона була у бабусі на цьому. Вася, сюди. Не тікайте. Матвія. Вася, йди сюди. Вона сама візьме, не пхайте. Відійдіть трошки від неї, вона підійде і візьме. Матвій. Тихо. Вона їсти хоче, бачиш? А чому вона вся трясеться? Бо вона в новому місці, вона нас не знає, вона ще боїться, донь. Відійдітко в сторонку, Матвійчик, відійди в сторону. Хай Васечка поїсть, добре? Василіска. Васечка наша, да, Василіска наша, да? Василинка, да, Василинка. Матвійчику не лізь. Це ж дівчинка. Матвій, іди сюди. Куди ти йдеш? До Матвійчика? Да. Васечка. Куди він йде? Вийдіть звідтіля. Матвій поміняв відон. Да. Що? Хотіла вкусити тебе? Ні? Пішли подивимося, де Василіса наша. Ой, дивися, Василіса з Вікою грається, син. Тікай звідтіля. Іди сюди, Матвійка. Да, дивіться, грається вже з Вікою Васечка наша. Хей! Нашу в хату! Не трогай. Віка, тікай. Бабуся хоче в хату. Да. Железна. Киця? Васечка? Не лізь, Матвій. Зріч, куди взутий. Ну, він маленький котик. Ти понятно, що чи маленький? Матвія. Матвій, відійди. Відійди, хай вийде. Ну, вони кохні вже і тому закривати в літній кухні, і в гаражі. Ну, в гаражі може щось на нього впасти, не дай Бог. І сарай великий є, там нема чого падати усе. І хочу вам показати ще одну красу. Це трояндочки наші. Дивіться, яка неймовірна краса. Пчілка. Бачите? Яка краса. Це божественно. Правда, дуже гарно?
Це ж, ну це неймовірно це. Гляньте, як крапельки роси на ній. Дивіться. А тут волошки, гляньте, які класні волошки. І ось там ціла галявина волошок. Краса, правда? Я в своєму костюмчику. Клас. Класно. Все, іду. Іду до своїх і будемо їхати додому вже. Дійдемо, будемо їхати додому. Троянди супер, я ж сфотографувати хотів.